Українська морська партія реалізує багато соціально важливих проєктів. Одним з основних пунктів програми є благоустрій міста. Жителі Київського району розчарувались у чинній владі, але все ще вірять у те, що в Одесі є шанс змінити все на краще. Представник Української морської партії Сергія Ківалова Олег Кіктенко відгукнувся на заклик одеситів по допомогу. З'ясувалося, аби вирішити просте питання підрізання дерев, потрібні дозвільні документи, збір яких триває довго. Активіст за декілька днів вирішив усі бюрократичні питання та вже з 9 ранку на шкільному провулку почалися роботи. Здесь за 5 лет только одни обещания, никто ничего не делает. Поэтому вот мы сейчас пришли, очень много дел, очень много, скажем так, вы видите, направлений, связанных с жилищно-коммунальным хозяйством. Можно Советского Союза превратить в прекрасный, красивый райский уголок. И мы всячески будем помогать и объединять людей. У планах представників Української морської партії допомогти ще не одному одеському двору, адже проблем за роки управління містом чинним мером Геннадієм Трухановим назбиралось чимало. Виправляти ситуацію та вирішувати наболілі питання одеситів – пріоритет роботи Української морської партії.